На Закарпатті перед кордоном зі Словаччиною утворилася черга з понад 500 вантажівок. Аби перетнути кордон, деякі водії чекають уже близько 10 діб. Стоїмо вже довго, більше 6 діб. Причина, напевно, не можемо винити тільки нашу митницю, напевно, і словацька причина. Умов нема, ви ж бачите самі. Але ми вже люди звикли, в принципі, нічого такого страшного нема. Як стало відомо, основна причина аномальних черг – відсутність дозволів на міжнародні вантажні перевезення у Польщу, що призвело до збільшення потоку вантажівок, які раніше не проходили через Закарпатську митницю, зокрема через пост Ужгород. Перейдіть по колійці, подивіться, які машини стоять в колійці, номера машин, що тут є Закарпаття, а стоять тільки інші області. Ще причина така, що всі дозволи, відсутні польські дозволи, і машини з цієї України приїхали в Ужгород. І то винити когось важко. Розумієте, є об'єктивні причини. Я собі спокійно їдемо, є за день проїхали 700 метрів, а є взагалі, що стояли по 12 годин нерухомо. У закарпатській митниці розповідають, утворення черг на кордоні спричинила не тільки відсутність дозволів на міжнародні перевезення, а ще кілька не менш важливих чинників. Також негативним фактором є закінчення у перевізників дозволів для перевезення вантажів у територію Угорщини, оскільки за відомостями АСМАП регіонального підрозділу Закарпатської області цих дозволів наразі також вже немає. І це лише збільшує чергу, тому що з українсько-угорського кордону велика кількість транспортних засобів відповідно також перемістилися на українсько-словацький кордон. Наступним чинником, який негативно вплинув на дану ситуацію, це є поломка стаціонарної скануючої системи у словацьких колег, у словацьких митників. Це вже триває близько 2 місяців. У свою чергу, виконуючий обов'язки заступника начальника Закарпатської митниці Держмитслужби зауважив, що керівництво митниці здійснює всі можливі організаційні заходи щодо зменшення черг перед пунктами пропуску. Закарпатською митницею вживалися всі від нас залежні заходи щодо врегулювання даної ситуації. Нами було повідомлено, першим ділом це було повідомлено засоб масової інформації, перевізників про ситуацію щодо черг перед пунктом пропуску. І наступне були заходи нами вжиті щодо зустрічі і перемовин зі словацькими колегами щодо врегулювання даної ситуації. Пан Василь додає, перемовини із словацькою стороною не залишилися безрезультатними. Словацькі колеги прислухались до нас. Як бачимо, навіть в порівнянні статистично подивитись пропущені транспортні засоби цьогоріч з аналогічним періодом минулого року, то от за перші 11 днів цього місяця, листопада, так, на 100 транспортних засобів загалом пропущено більше, ніж у минулому році. І це не дивлячись на те, що у словацьких колег не працює стаціонарна скануюча система. Тобто ними було вжито, залучено додаткові мобільні групи для здійснення фізичних оглядів вантажів та залучено мобільну скануючу систему. Василь також каже, перемовини у цьому напрямку будуть продовжувати. Вже найближчим часом відбудеться двостороння зустріч на рівні керівників регіональних управлінь митних служб України та Словаччини, де, зокрема, буде піднято питання щодо збільшення пропускної спроможності пункту пропуску Ужгород-Вишнє-Нємецьке. Тож, допоки проблема вирішується, Закарпатська митниця рекомендує перевізникам обирати інші пункти пропуску для перетину кордону вантажним автотранспортом.